Нові санкції проти Китаю. У Великій Британії звинуватили піднебесну в масштабній кібератаці на реєстр виборців, що сталася ще 3 роки тому. Періодичні хакерські спроби Пекін завдає і тим британським депутатам, які критикують китайську владу. Як оцінюють вплив Пекіна на Лондон, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Шанецька. Новий виток напруження у відносинах Лондона з Пекіном. Якщо минулого року виконавців кібератак називали завуальованим словосполученням «ворожий діяч», то нині уряд не був аж таким дипломатичним. Заступник прем'єр-міністра Олівер Дауден напряму звинуватив Китай у хакерстві британського реєстру виборців. Унаслідок кібернападу Пекін отримав доступ до електронної пошти виборчої комісії, її систем контролю та особистих даних 40 мільйонів людей. Це все сталося ще 2021-го, у рік голосувань до міських рад. У виборчій комісії запевняють, що хакерська атака жодним чином не вплинула на результат волевиявлення. Але у британців невдовзі нові вибори, значно важливіші, до головного законодавчого органу країни. І невідомо, чи пройдуть вони без втручання КНР. Частина нашої оборонної стратегії – це прямо називати таку поведінку. Це найсвіжіші спроби у чіткій схемі ворожої активності, яка походить із Китаю. Зокрема, націленість на демократичні установи та депутатів Великої Британії та за її межами. Ми це бачимо тоді, як Китай продовжує зневажати права людини та міжнародні зобов'язання. За прем'єрства Девіда Кемерона у 2015-му Китай внесли до списку пріоритетних партнерів, планували так звану «золоту еру» відносин із Пекіном. Кемерон водив Сі Цзіньпіна до улюбленого пабу на пінту пива, до Лондона полилися мільярди фунтів китайських інвестицій. Завдяки цьому створили сотні тисяч робочих місць. Разом працювали у виробництві, науці та навіть кіберзахисті. Та 9 років потому інвесторів із Піднебесної намагаються уникати. Приміром, через ризик для національної безпеки не залучають до будівництва інфраструктури. А за останні роки фіксують все більше епізодів китайського втручання та шпигунства. Кібератак зазнали 43 члени британського парламенту. А минулого вересня Скотланд-Ярд заарештував одного зі співробітників британського парламенту. Його звинуватили у роботі на КНР. Ми чітко кажемо, зараз така ситуація, що Китай поводиться дуже наполегливо за кордоном, дуже авторитарно вдома. І це становить виклик епохального значення, а також найбільшу державну загрозу нашій економічній безпеці. Тому це правильно, що ми вживаємо заходів, аби захистити себе. Ми значно скоротили китайську залученість до британського цивільного ядерного сектора. Також вжили заходів, щоб запобігти ворожій інфільтрації наших університетів. Зменшили відкритість уряду до китайських операторів, заборонивши Хіквіжин і Тік-Ток з урядових будівель та пристроїв. А найсвіжіший випадок втручання Пекіна – це поширення теорій змови щодо принцеси Кейт. На днях вона повідомила, що проходить курс хіміотерапії проти раку. Саме тому певний час не з'являлася на людях. В інтернеті тисячі тролів накинулися на дружину принца Вільяма. Депутати звинувачують Китай, Росію та Іран у розпалюванні конспірології в соцмережах, щоб розхитати ситуацію в країні. Паралельно із Британією, США теж оголосили про запровадження санкцій проти КНР, бо американські законодавці теж постраждали від китайських хакерів. В обох країнах до чорного списку внесли уханську компанію, яку вважають прикриттям для кібероперацій Міністерства з держбезпеки Китаю. Санкції наклали також на 2 громадян Піднебесної, які безпосередньо причетні до кібератак. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.